в'язнів. Яким чином? Ви бачите, є можливість як написати лист, підійти до нас, і ми передамо через адвокатів або відправимо. Дуже важливо, листи, на жаль, можна писати тільки російською мовою, бо інакше їх не передадуть. Тюремна російська цензура не дає можливості це зробити. І окрім того, можна стати волонтером. На сторінці Safe Alexianov ви можете знайти всі деталі, яким чином можна, навіть сидячи вдома, там витративши 20 хвилин, допомогти поширенню інформації про політв'язнів, тиску на певні міжнародні спільноти, які дають можливість власне потиснути далі на Російську Федерацію, щоб вони політично вирішили це питання, бо в судах воно не вирішується, це політичні справи. І крім того, можна підтримати об'єднані родичі політв'язнів, це безпосередньо родичі людей, які знаходяться в полоні. І ці гроші надійдуть для того, щоб підтримати їх сім'ї. Дуже багато сімей лишилося без кормильця. Наприклад, в Криму більше 200 дітей лишилося без батька, який традиційно в кримськотатарських сім'ях заробляє гроші і навіть будує будинок своїми руками. Тож, а є такі сім'ї, де забрали і батька, і чоловіка, і брата. І таким чином, ну, дівчина лишилася сама з багатьма дітьми. У нас там є багатодітні сім'ї, є сім'я з 13 дітьми. Вже четверо немовлят народилося, коли батьки, ну, тобто тата, були утримувані вже в в'язниці. Тобто життя не зупиняється, і звичайно ці сім'ї дуже потребують допомоги, і тут є можливість в тому числі їм допомогти. Що символізує ставка? Да. Детальніше про це. Справа в тому, що Російська Федерація хопає всіх, хто буде їм цікавий. Кримські татари їм цікаві, тому що це дуже об'єднана така спільнота, плюс у них є така практика тиснути на різні релігійні об'єднання, які не подобаються в плані, наприклад, Хізбут Тахрір, єдине місце на планеті, де вони заборонені, це власне Російська Федерація. Крім того, це символізує той факт, що Росія хапає людей для того, щоб, бо вони потрібні їй, Росії необхідні такі медійні історії, які будуть доводити, що Україна небезпечна, що від України треба захищати як Крим, так і російську територію. І саме тому вони так з такою помпою і з таким великою кількістю інформаційних приводів вони хапають людей. Далі показують дуже швидкий суд, а далі ховають їх якомога далі. Ви знаєте, що Сенцов відслідував там, був в Лапутангі, це такий Сибір, хтось відправлений в Республіку Комі, це теж далеко. Тобто їх намагаються по величезній системі російських тюрм розпхати якомога далі. І в тому числі для того, щоб не було можливості контактувати з родичем і з підтримуючими. І так само для того, щоб адвокати витрачали багато грошей, для того, щоб дати підтримку. Але якщо людина ще й зареєстрована в Криму, то їй кажуть, що вона автоматично стала громадянином Росії, і тому нашому консулату українському не дають можливість так само надати допомогу і надати захист власне нашим громадянам. Тож це досить дійсно важка ситуація, і треба пам'ятати, що це звичайні люди. Як будь-яка людина може потрапити в капкан, таким чином, власне, і вже зараз наші політичні в'язні, які є на території Російської Федерації в Криму, вони і так потрапили в цей капкан. Учасником в правому секторі, пішов добровольцем в зону АТО, і пізніше, в 2016 році, він підписав контракт Збройних сил України, був розвідником розвідбатальйону. Ні, ми не жили в Криму. Я сама з Львівської області, а чоловік сам з Харківської. Ми певний час проживали в Львові. Після того, як він вийшов з добровольчого батальйону, він не зміг стояти осторонь і знову повернувся на службу, але перебув офіційно Збройні сили України. Після закінчення служби донька наша дуже хворіла, і йому хтось з друзів запропонував роботу в Криму. Він туди поїхав, а потім просто з ним вийшов.
обрався зв'язок, я побачила по телебаченню про те, як його затримують служби ФСБ і у Крім Ночі.